Вітаю, це Львів Медіа, мене звати Юрій Лаврін, підбиваємо військові підсумки тижня, допоможе нам у цьому Петро Черник. Будемо говорити про удар по Кремлю, про ситуацію на фронті та російські авіабомби. Пане Петре, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Хотів би розпочати з того, що безпілотники б'ють по Кремлю, що поїзди летять під відкос, нафтобази горять. Чи керівництво Росії зараз починає сприймати цю війну якось по-іншому? Ну, напевно, що так. В цих запитаннях є кілька серйозних моментів, що ж відбувається. Нарешті рефлексія спеціальної воєнної операції повертається на територію Росії. Ще, скажімо, буквально 2 роки тому, якби хтось сказав, що у Москві відбудеться удар безпілотниками по їхньому сакральному символу Кремлю, то це би, напевно, викликало гомеричний сміх. Який найголовніший висновок треба зробити із цих прецедентів, які зараз все частішають і частішають і частішають? Московський недоімперіалізм став на шлях своєї катастрофи. І ця катастрофа обов'язково складеться. Правда, дуже важко спрогнозувати і зрозуміти, коли, де і за яких обставин. Щодо удару безпілотника по Кремлю, це радше така символічна історія, це символічний удар, правильно, а не стратегічно-військовий? Ну, направду, є тут декілька дуже серйозних робочих версій. Дозвольте їх сформулюю як власне бачення, що ж відбувається. Те, що це зробили самі росіяни, я в цьому не маю ні найменшого сумніву. Питання лише зрозуміти, які стратегічні цілі вони переслідують, і їх тут може бути декілька, від цілком логічних до глибоко конспірологічних. Отже, перше, дійсно піднімають внутрішній статус самого Путіна, тобто його сакралізують. От, мовляв, дивіться, ці укронацисти вже до того дійшли, що намагаються нам нашого лідера убити, і в такий спосіб знову ж таки консолідувати навколо себе все населення і оголошувати, напевно, що всемасштабну велику мобілізацію. За лекалами Другої світової війни «Вставай, страна огромная». Друге, це виправдати усі ті злочини, котрі вони зробили уже на території України і які зроблять у майбутньому. Висока імовірність, що вони спробують бити по адміністративних цілях не тільки нашої столиці, а й інших обласних центрів. Наступний момент. Вони страшенно бояться нашого контрнаступу. А ще більше бояться того, що українці можуть отримати далекобійні ракети. І це такий спосіб зірвати передавання цих ракет. І вони дають такий сигнал заходу. Дивіться, українці безпринципні, у них немає ніяких правил, і ваші ракети в обов'язковому порядку будуть застосовані по нашій території. Наступний момент – підняття градусу ядерного блефу. 2 там якісь боєголовки, начебто кудись на якийсь аеродром завезли. Це знову ж таки спосіб нагнітання страху у першу чергу на наших західних партнерів, для того, щоб все ж таки посадити українців за стіл переговорів. Вони добре усвідомлюють, що воєнна поразка, яка може скластися найближчими тижнями чи місяцями, приведе до, скоріш за все, до смерті Путіна, а в Російській Федерації може початися політичний хаос. І, напевно, найробочіша версія, на мій погляд, це все ж таки внутрішня боротьба між вежами Кремля, котра із конкуренції переходить у гостру фазу, котра із веж дає зрозуміти Путіну, що він уже бита карта. А насправді десь кожна версія має свою частку у загальній філософії. Найголовніший висновок, який треба робити з цього всього. Стратегічна ініціатива переходить до рук українців. Однак не плутати зі стратегічним переломом. До нього ще доволі далеко. А в те, що це українські спецслужби, умовно кажучи, запустили цей дрон по Кремлю, ви не вірите, ні? Я не та людина, котра оперує аспектами віри, не віри. Вірю я тільки в Господа Бога і більше ні в кого. Намагаюся все, що відбувається в частині війни, геополітики, суспільних оцінців, пропускати крізь жорстку аналітику. Поки що не бачу доцільності нам завдавати саме такого удару. Він же ж насправді не досягає серйозного результату, крім, звичайно, ляпаса самому Путіну і ляпаса усій їхній воєнній системі. Бо якщо це дійсно так, то де їхня багатоешелонована система протиповітряної оборони? Але направду тут більше, якщо це умовно допускати, що це і наш крок, то ми все ж таки більше робимо послугу противнику.
тому що консолідація навколо Путіна після сакралізації його жертовності однозначно буде. Навіщо це робити? Я таки прихильник більше версії, що це їхній внутрішній процес. Якщо відійти вже від безпілотника, який лупнув по Кремлю, а говорити про те, що останніми днями постійно горять нафтобази, постійно горять заводи нафтопереробні на території Росії чи на території, яку контролює Росія, також під відкос йдуть потяги. Чи є це, скажімо так, підготовкою до наступальної нашої масштабної операції? Ми про це вже говорили. Це є стратегічною ознакою того, що українці перебирають ініціативу у свої руки і починають диктувати логіку бойових дій. І другий момент – війна переходить на території Росії. І це неймовірно добре. Чи іде це все у великому стратегічному пакеті з потенційним звільненням наших земель? Однозначно так. Однак сама у чистому вигляді тема контрнаступу суттєво перегріта. Чи він буде в неминучому порядку? Однак де, коли, за яких обставин, в яких напрямках, якими силами і засоби, це якраз та тема, яку не вартує розлого обговорювати і давати противнику готові аналітичні конструкції. Є у китайського воєнного мислителя Суньцзи така стратегема, яка звучить наступним чином. По-справжньому виграшні стратегії ніколи не повторюються. Що вона означає? Ніхто не бачив Харківської блискучої операції, а вона склалася. І знову ж таки, Харківська, Херсонська, Київська операція відрізняються одна від одної. І наступні наші операції в обов'язковому порядку будуть такими, якими ми зараз не можемо побачити. І так має залишатися. Я з вами абсолютно згоден, але Олексій Резніков, міністр оборони, точніше сказав, що він відчуває, що Росія таки, знову ж таки, готує жест доброї волі. Чи вам теж так десь відчувається зараз? Те, що каскад серйозних бойових операцій буде відбуватися саме у часовому проміжку от зараз, кінець весни, яка вже практично стала на шлях свого завершення, і до десь середини осені, я в цьому не маю ні найменшого сумніву. Але давайте ми вдруге проговоримо стратегічну концепцію. Хай відбувається все так, як має відбутися. Хай приємні, добрі, хороші новини до нас надходять природнім способом. Приємність розчарування завжди краще, ніж його гіркота. Що відбувається зараз на фронті? Які найгарячіші точки за останні тижні, скажімо так? Кілька місяців, на мій погляд, із навіть не кілька місяців, вже до добрих півроку добігає, бо вважаю, що контрнаступальний процес противник почав ще в листопаді минулого року, коли доволі чисельне бойове угруповання вийшло із правого берега Дніпра Херсонщини, але нікуди не поділося, зосередилося на східному плацдармі, і в них і залишається проміжна ціль вийти на адміністративні кордони Донеччини. Поки що не успішно. Залишається гарячим східний плацдарм. Разом з тим, мій персональний погляд полягає в тому, що відбувається стратегічне вихолощування ударних сил противника. Якщо у березні середньодобові показники атак складали у межах 100-120, то буквально сьогодні вже у межах 40. Це практично удвічі, навіть 2,5 рази такий потенціал падає. Плюс, якщо уважно стежити за знищенням їхньої техніки, то дуже сильно впали коефіцієнти винищування танків. Є навіть є цікавий розрахунок, що на кілометр фронту росіяни мають всього-навсього один танк і буквально 3-4 бойові машини піхоти чи іншу броньовану техніку. Це є ознакою їхнього стратегічного занепаду у частині забезпечення військ власне технікою. Але разом з тим, піхотні вали зараз є основним інструментом їхньої боротьби. І у трикутнику Мар'їнка, Бахмут, Авдіївка і сюди ще можна зачистити і Лиманський напрямок, вони все ж таки ще поки що перебувають у стані атакуючої сторони. І до заміни ролей ще має пройти якийсь час. Чи ця заміна ролей відбудеться? Неминуче. Питання лише коли. Чому росіяни втратили цей стратегічний запас? Перше, вони можуть виставляти до бою у межах до 20 тисяч особового складу на місяць. Логіка винищення їх за винятком квітня показала, що грудень,
січень і лютий, і навіть березень – це показники вище, ніж 20. Отже, хай невеликий коефіцієнт розбіжності, а навіть 1000 чи 2000 людей – це все ж таки показово. Навіть кілька сотень – це показово. Вони не встигають поповнювати ці сили. Плюс мусять тримати хоч якийсь резерв. На мій погляд, десь сукупно по всьому нашому кордону у них є у межах від 20 до 40 тисяч. І вони ще це тримають як останній свій бойовий кулак. Дійсно буксують із великим мобілізаційним процесом. Десь, може, знову повертаємося до атаки безпілотників, що ця атака може стати таким собі своєрідним тригером для того, щоб почати розвивати наратив «Вставай, страна огромна». Як би там не було, все ж таки в межах чи 140, чи 146, тут дуже довга і складна дискусія, скільки там їх є, люду у них є. І вони будуть воювати за Путіна, за Родину, за величіє. Не вірю я ні в які низові бунти. Миколаїв, Умань, тепер Херсон. Ми бачимо всі ці трагедії. Чому росіяни почали частіше бити і лупити по цивільній інфраструктурі України? Ну, я б не сказав, що частіше, як на мій погляд, так усе і було, починаючи із осені минулого року, з активної фази. Бо вони почали бити як тільки почали цю війну, і будуть бити. Класична кримінальна психологія. Не може, умовно, там злочинець відібрати успішну крамничку у власника. Що треба зробити? Її треба знищити. Вони зазнають катастрофічної поразки в Україні, вони забуксували, вони не можуть досі прийняти феномен того, що українці б'ються за власну незалежність. Отже, що треба робити? Нищити. До речі, нічого нового в їхній історії. Як татаро-монголи показали їм, приклад у 1240 році, коли знищили Київ, а вони є їхніми прямими спадкоємцями, повторили вже царські війська у Батурині у часи Мазепи, не кажучи вже про більшовиків. От роблять те саме. Класична їхня ментальна установка. Нищити і ще раз нищити, а особливо українців. Ми ніколи не приймуть своє непрестижне походження від татаро-монгольської орди чи ще далі від угро-фінських племен. Московія, як імперія, як потужна нам держава, без України неможливо. В останні дні Росія запустила десятки шахедів, а це ще зі старих запасів безпілотники, чи це якісь нові підвезли з Ірану? На мій погляд, більше ніж 50, 70 одиниць на місяць Іран не спроможний виробляти. Це десь якраз і є той показник місячних норм, які вони мають. Але ми навчилися із ними бороти, бо сьогоднішній наліт, якщо я не помиляюся, із 15 збили 12, із попереднього наліту з 18 збили 15, тобто коефіцієнт успішності складає 85-90%, він буде тільки наростати. Маю підкреслити і загострити, що ракетне цунамі ще не скасовано. Великий ракетний залп таки буде. Вони зараз накопичують цей боєкомплект. Дійсно, будувати ракети, такі, скажімо, як Х-22, вже не зможуть. І вийти на показники довоєнні теж не зможуть. Це потрібна добра десятирічка. Однак ще у тих межах 20% потенціалу у них є. І, на жаль, через кримінальні схеми у світі до 15% від потреби у напівпровідниках і мікроелектроніці вони осягають. І будують ракети, в першу чергу, Х-101 і 3 М14 калібр, а також ракети середнього радіусу дії, скажімо, від 110 до 290 кілометрів. Маю на увазі Х-31, Х-35, Х-38, Х-59 в обмеженій кількості, але мають десь 30-40 ракет можуть на місяць виготовляти. Тому готують, думають і будуть залпувати. Не касуємо цю небезпеку. Сили протиповітряної оборони показали, як працює Айріс-Т. Як вам робота, власне, цього ЗРК? Ну, чудесно, це найкращий ЗРК у середньому класі. Він не має аналогів, він найтехнологічніший. Взагалі передавання Айріс-Т до України Бундесвером – це унікальна збройова оборудка.
тому що у світі збройової торгівлі чи передавання зброї є таке неписане правило: спочатку озброюй себе, а потім комусь чи продавай, чи передавай. А німці віддали зброю, яка планувалася для них. Тобто це є ознакою того, що у стратегічному сенсі ніхто Україну не збирається залишати сам на сам із противником. Ми маємо консолідовану підтримку союзників. Ну, але найголовніший висновок, якщо ви зачепили Айріс-Ті, то великий воєнно-промисловий світовий комплекс став на рейки нового самовідродження за минулий рік із 95 трильйонів ВВП світу більше 2,2 трильйони були застосовані для оборони. Це неймовірно багато. Пане Петре, ми вже говорили про Іран, який постачає Росії шахедів. А як так стало, що іранські артилерійські боєприпаси засвітилися в Україні? Це я на Defense Express прочитав. Ну, я дуже ставлюся до цього, ну, не те, щоб упереджено, а дуже акуратно. Допоки наш офіційний Генеральний штаб не підтвердить, що такі боєприпаси були застосовані, для мене це не буде доказовістю. Не забуваємо, ніхто не скасовував інформаційно-психологічні операції. І наш противник вміє діяти там, де, здавалося, його не може бути. У частині спецслужби вони сягнули чи не найвищого рівня розвитку. Блискуче вербування ХХ століття, початку 30-х років, навіть начальник ЦРУ чи автор ЦРУ Ален Делес визнав, що так звана Кембриджська п'ятірка – це найблискучіша операція всіх часів і народів. Один з них, Ентоні Блант, був воєнним радником Георга VI, щоб ми розуміли, наскільки це височенний рівень. І це далеко не єдиний приклад, їх можна привести багато. Противник вміє працювати на цьому полі і запускати корисну для себе інформацію. Росія побудувала одну з найбільших систем оборонних укріплень. Про це, зокрема, і Міноборони Британії публікує. Наскільки ці оборонні редути вони є дієвими? Скасувати їх не можна, це серйозно, їх доведеться проходити. Якщо говорити про стару лінію розмежування, минулорічну, та яка будувалася 2014 року, то це дійсно своєрідна лінія Зігфріда. Нагадаю, у Другій світовій війні німці побудували західну, в напрямку Західної Німеччини, бо є ще стара лінія Зігфріда часів Першої світової війни, то трошки інше. Дуже потужні укріплення до 600 км довжиною, там було 18 тисяч бетонованих бункерів і найрізноманітніша артилерійська зброя. От десь по старій лінії розмежування є щось подібне. Там дійсно все забетоновано із артилерійськими капонірами включно. По новій лінії розмежування, у першу чергу, що стосується по півдні, це не настільки потужні угруповання, це в першу чергу зуби дракона, так звані невеликі до 30-40 сантиметрів до пів метра, такі бетоновані, такі, ну як це, я слова не підбираю, такі стовпчики, але це все доведеться проходити. Хочемо ми цього, чого не хочемо. Плюс мінні поля, як протитанкові, скажімо, ТМ-62 найробочіша міна, так і величезна протипіхотних мін, від стрибаючих ОЗМ-72 до тих, що натискаються, ПМН-2. Тобто все це доведеться долати, і ознакою того, що розуміння є поява у нас на озброєнні машин розгороджувальних американських М-58, які мають такі спеціальні вогневі канати, котрі вистрілюються на відстань до 100 метрів і можуть проробляти прохід 8 на 100 метрів. Один канат має десь у межах 7 кілограмів вибухівки Сі-4, яка це все перемелює, вибухає, і умовно 2 танки, там теж у середньому 3,5 метри має у ширині, можуть оцим проходом рухатися. Розуміння, як це проходити, є, однак це буде серйозна і дуже відповідальна і нелегка робота. Приблизно за тиждень росіяни в екстазі щодо авіабомб. Йдеться про ФАП-500 з так званими УМПК і 250-кілограмова авіабомба, яка планує на 80 кілометрів. Чи могли б ви розказати, що це за технології, що це за авіабомби і чи вони дійсно супердомінацію Росії в повітрі принесуть?
На цю хвилину, на превеликий жаль, так. Ну, це, правда, не супердомінація, це некоректно так казати. Це є ознакою того, що у них понижується артилерійський боєзапас, і вони починають активніше застосовувати авіабомби. Ну, 250 кілограмів, ну немає так 250, бо вся бомба важить 250 кілограм, сама вибухова речовина дещо менше, десь у межах до 200 кілограмів. Якщо це 500 кілограмова бомба, то у межах до 300 кілограмів. Це планерна бомба. Бомба випадає із літака і стає на крило, так умовно, як повітряний змій. І на відстані від 40 чи навіть від 9, в залежності від ваги бомби і її обладнання, починає рух до цілі. Чи небезпечно? Неймовірно, тому що 300 кілограм вибухівки – це дуже і дуже багато. Скажімо, стандартний артилерійський снаряд, який важить 43 чи 46 кілограмів, має у себе у начинці у межах від 7 до 10 кілограмів пороху. І яка це просто неймовірно могутня зброя у прямому попаданні, скажімо, танк перетворює на купу брухту дірявого. То ми розуміємо, що таке 300 кілограмів, а що таке 960 кілограмів, ми теж бачили, це Х-22, котра складає багатоповерхівку, як картковий дім, чи там торгівельний центр у Кременчуці минулого року. Як з цим боротися? Тільки високоякісною авіацією, скажімо, F-16. Мають у себе на борту ракету класу повітря-повітря AIM-120 у комплектації версія D, може завдавати ударів на відстань до 180 кілометрів. Тобто треба перехоплювати сам носій Су-34, Су-30 чи Су-35, який може скидати таку бомбу, чи Су-24. Не інакше. Іншої філософії боротьби з ними поки що немає. Висувати на передову лінію ті самі патріоти, які можуть вичисляти і захоплювати ціль на 120 кілометрів, тобто і з точки зору перепливання дистанції ніби все сходиться, ну абсолютно ризиковано. Одна машина патріот коштує 200 мільйонів доларів, щоб ми розуміли, наскільки вона цінна і важлива. І якщо така машина висувається ближче до передової, то однозначно противник їх буде обчисляти. А те, що для них питання честі їх уполювати, ми вже говорили. Потрібна авіація. Та авіація, яка в нас є, вона поки що не є дієва проти цих авіабомб керованих? Сама бомба не перехоплюється, підкреслюю. Саму бомбу перехоплюється. Я розумію. Тобто навіть у вільному падінні бомба падає там із кількох кілометрів якихось там 14 секунд. Це у вільному падінні. А в такому прискореному там ж є такий невеликий двигун, який нею рухає. Вона є надвисокошвидкісна. Ну, принаймні, я не маю такого класу знань, хоча доволі давно займаюся воєнною справою, щоб стверджувати, що ця бомба перехоплюється. Найлогічніше висновок перехоплювати її ракетами класу повітря з авіації. Скажімо, ті самі Міг-29 можуть брати на борт далекобійні ракети там класу Р-27, Р-77, які завдають ударів десь на 110 кілометрів, чи найдалекобійніша Р-37 до 300 кілометрів. Але питання обчислювальна ціль. Оце дуже важливо. Радар, який стоїть на Міг-29, не витримує конкуренції із радаром, який стоїть на F-16. Направду, для вирішення цієї проблеми треба дивитися у бік серйозної авіації. Чи вона буде, лише не знаю коли. Пане Петре, насамкінець ми отримали допомогу від Сполучених Штатів Америки. Зокрема, будемо мати некеровані ракети Гідра-70. Що це за ракети, якщо коротко? Гідра-70 касетна ракета, призначена для масового ураження цілей. Це такий блок, ось його бачили, скажімо, на Мі-24, аналог є С-80, радянські, даруйте, не 80-ті, а С-8, яке С-8 має дальність ураження у межах 2 кілометрів, а Гідра має дальність ураження робочі, активні 7-8, а паспортні більше 10. Тобто це блок, який може брати на борт той самий Міг-29, як мінімум 2 по 19 ракет кожен. І от уявляємо, що такий залп відбувається і якась площа засипається оцими нібито невеликими ракетами із не надто великою бойовою частиною, але все ж таки у межах десь 20 кілограмів це доволі відчутно, це половина снаряда. А більше того, в їхній частині ніщо на місці не стоїть, вони вже розробили ракети цього класу із самонавідними головками,
тобто покращиться процес винищування їхньої техніки і особового складу. Зброї багато не буває, але є нюанс. Не треба дивитися у бік гідри, оцих касетних боєприпасів, як на якусь вундерваффе, яка переламає хід війни. Справжня зброя, яка мінятиме поле бою, буде авіація і далекобійні ракети. Ну, сподіваємося, що, власне, ця гідра допоможе справжню гідру винищувати. Вам дякую дуже за розмову. Дякую. З Петром Черником, військовим експертом, підбивали, власне, військові підсумки тижня. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.